ефірі новини на D1 у студії Юлія Стасенко. Вітаю вас. Ми працюємо наживо і вже готові підбити підсумки понеділка, 2 грудня. І коротко про головне. Аварійну будівлю укріпили. Біля другого гуртожитку Дніпровської політехніки відкриють рух транспорту. Пожежа у Свято-Володимирському монастирі Кривого Рогу. Вранці там зайнялась адміністративна будівля. Вишиванки, сукні та жупани. У Дніпрі відкрилася виставка святкового жіночого вбрання кінця 19 століття. Більше не аварійний. У другому гуртожитку Дніпровської політехніки укріпили зовнішню стіну для того, щоб вона вже не рухалась і не просідала. Посилили будівлю із середини. На всі роботи, включно з будівельною та гідрологічною експертизами, міськрада витратила близько 1 мільйона гривень. Аварійная часть, ту сторону, это где-то около 30-40 квадратных метров. Вот эти работы уже закончены, слава богу, все в порядке, все они произведены. Теперь осталось приводить в порядок непосредственно уже общежитие, делать ремонт, с учетом. Понятно, это постоянные конструкции, они будут тут находиться постоянно. Нагадаємо, 5 жовтня біля гуртожитку провалився ґрунт. Стіна будівлі тріснула, студентів терміново евакуювали, їх розселили по інших гуртожитках. 2 місяці нам не можна було заходити в общежитие, а зараз ми можемо зайти і забрати оставшиеся наші речі. Але чекаємо рішення, коли можна буде обратно заселитися, так як інші общежитие, це вже менш комфортно для нас. Зелене світло транспорту. 3 грудня у 4:30 ранку для транспорту відкриють рух по перехрестю проспектів Гагаріна та Яворницького у Дніпрі. 2 місяці тролейбуси, трамваї та автівки не могли їздити цією ділянкою дороги через аварію в другому гуртожитку Дніпровської політехніки. Рішення відновити рух прийняли на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. 4:30 відкрити. Движение и автомобильного и, соответственно, электротранспорта. Ставлю вопрос на голосование. Кто за? Кто против? Кто воздержался? Спасибо. Решение принято. Пацієнтів та працівників Дніпропетровської обласної офтальмологічної лікарні евакуювали. Причиною став запах гару, що поширився коридорами на декількох поверхах закладу. На це місце одразу викликали рятувальників, які обстежили все приміщення. Постраждалих немає. По прибуттю до місця виклику пожежно-рятувальним підрозділом було проведено розвідку та організовано разом з медичним персоналом евакуацію всіх 100% з приміщення, всіх 6 поверхів. Всіх і стаціонар, і повністю всіх, хто були на робочих місцях. На місці було встановлено, що це пішло запах гарі від короткого замкнення без подальшого горіння. На Дніпропетровщину привезуть сироватку проти дифтерії. У листопаді Україна отримала 250 флаконів антиоксиданту в якості гуманітарної допомоги. Найближчим часом її буде розподілено між регіонами України. Також зазначають у Міністерстві охорони здоров'я, у деяких областях ще залишається запас сироватки, що був отриманий у серпні 2019 року від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Псевдомінерів шкіл затримали правоохоронці. Про це в суботу повідомили в Нацполіції. Порушниками виявилися 2 підлітків із Дніпра. Слідчі встановили їх особи. Під час обшуків у дітей знайшли обладнання, з якого ті надсилали повідомлення про замінування. Такі листи з погрозами отримали 18 навчальних закладів у Дніпрі та Кам'янець-Подільському. По справі вже відкрили кримінальне провадження, триває досудове розслідування. Як вдалося встановити, мотив злочину стало створення штучного ажіотажу навколо замінування, про яке підліткам стало відомо з засобів масової інформації. Тому ми нагадуємо, що неправдиві повідомлення про загрозу безпеці громадян – це не жарти, а кримінальне правопорушення.
А вночі проти неділі надійшло нове повідомлення про замінування у Дніпрі. Під загрозою вибуху опинилися Новий міст та відділення банку. Невідомий зловмисник надіслав повідомлення про вибухівку в цих двох об'єктах. Загроза не підтвердилась на переправі та у банківському відділенні. Небезпечних предметів не знайшли. Поки встановити особу мінера не вдалося, за попередньою інформацією, повідомлення отримали через таксофон. Прожитковий мінімум зріс на 90 гривень. З 1 грудня він становить 2027 гривень, а до кінця року підніметься майже до 2200 гривень. Водночас у тексті бюджету на наступний рік залишилася вимога уряду наблизити прожитковий мінімум до 4,5 тисяч. Як зазначила міністерка соціальної політики Юлія Соколовська, різке підвищення прожиткового мінімуму призведе до значного зростання багатьох бюджетних виплат від соціальних до зарплат суддів. Отже, для початку необхідно ухвалити закон, який відв'яже ці показники один від одного. Ця реформа запланована на наступний рік. Доступні ігри кожній дитині. Дніпровський дитячий будинок-інтернат отримав власний інклюзивний майданчик. Тепер дітлахи з інвалідністю зможуть займатися фізичними вправами на території закладу. Сімнадцятирічний Славко розминає руки на турніку. Три місяці він чекав на можливість займатися фізичними вправами на свіжому повітрі. Зізнається, подобаються інші розваги інклюзивного майданчика. Мені подобається карусель, на якій можна заїхати з коляскою і теж з ребятишками покататися. Площадка дуже цікава, дуже велика. Можна є де розгулятися. Виконуючий обов'язки директора Валентина Булгакова каже, майданчик не тільки для ігор. Понад 50 вихованців тепер займатимуться на свіжому повітрі, коли погода дозволятиме. Рисування, якісь кружки навіть організовувати тут, тому що є столи, є лавочки для того, щоб дітки тут могли займатися. Ну і, відповідно, займатися спортивними мероприятиями. Та додає, раніше тут був пустир, завалений гілками та сміттям. Його перетворення стало можливим завдяки благодійникам, які виступили ініціаторами та реалізаторами ідеї облаштування майданчика. Ми дуже благодарні Міжнародному фонду солідарності Олександру Володимировичу Петровському за те, що він організував це все, зробив нам таку інклюзивну дитячу площадку. Наші партнери Віталій Сергійович Абраменко і Сергій Борисович Кочетков, і Сергій Олександрович Олейник зі своєю сім'єю. Большое спасибо Андрію Харитонову. Это покрытие. Я хочу сказать большое спасибо Сергею Никонорову. Это вот оборудование, которое вы видите. Отдельное спасибо хочу сказать компании «Линк». Это те ребята, которые занимались подготовкой, асфальтированием, полностью очистительными работами. Навесні вихованці планують розфарбувати старий паркан своїми малюнками, а благодійники вже пообіцяли підготувати полотно. Покриють його рожегрунтовкою та пофарбують у білий колір, аби створити необмежений простір для творчості дітлахів. Олена Тотель, Віталій Шалдов. Новини на Д1. Більше послуг телефоном для людей з інвалідністю з наступного тижня запрацює урядовий кол-центр. Про це повідомила міністерка соціальної політики Юлія Соколовська. Гаряча лінія матиме номер 1539. За словами голови відомства, реалізація проєкту першочергово дасть змогу отримати зворотній зв'язок та надати необхідні консультації людям з особливими потребами. Спочатку як зворотній зв'язок, щоб наші співробітники кол-центру могли із нашої системи центральної бази даних людей з інвалідністю могли задавати питання і отримувати зворотній зв'язок. Далі ця ідея поширилася ширше. Ми зараз готуємо цей кол-центр як, в принципі, надання консультації, допомоги в різних питаннях людям з інвалідністю. Ми беремо досвід таких країн, як Нова Зеландія, Австралія, які саме впроваджують соціальні та пенсійні послуги найпершими. Тому ми хотіли би, щоб за допомогою звичайного телефону, навіть не мобільного додатку, можна було б отримати максимальну кількість послуг. Чоловічий монастир загорівся у Кривому Розі. Пожежа сталася близько 6 ранку в адміністративній будівлі на території свята Володимирського монастиря. Ліквідувати займання прибули вогнеборці 12-ї пожежно-рятувальної частини ДСНС та пожежно-рятувального поста залізорудного комбінату.
Горіла конструкція та майно на загальній площі 15 метрів квадрат між першим та другим поверхом адмінбудівлі. Загиблих та постраждалих немає. Матеріальні збитки, причина пожежі встановлюються. А пізніше, о 8:00, у Кривому Розі прямо в депо згорів тролейбус. Пожежу гасили 8 надзвичайників на 2 спецмашинах. Вони встановили, що загоряння почалося з моторного відсіку. Щоб приборкати вогонь, їм знадобилося 20 хвилин. Внаслідок пожежі у тролейбусі вигоріло 20 квадратних метрів. Заміна паперових грошей на монети триває. Вже з 20 грудня з'являться металеві 5 гривень, а монета у 10 гривень у 2020 році. Як зазначив під час прес-брифінгу НБУ директор департаменту грошового обігу Віктор Зайвенко, в Україні згідно зі світовою практикою в перспективі буде 12 номіналів грошових знаків, 6 банкнот і 6 монет. Оновлення очікує також на купюру 50 та 200 гривень. У них буде удосконалена система захисту та рельєфні елементи для людей із вадами зору. Старі банкноти у 5, 10, 50 та 200 гривень ходитимуть одночасно з новими купюрами та монетами. Періодичне оновлення грошових знаків мінімізує ризик їх підробки шахраям. Тому Центральний банк час від часу оновлює дизайн та систему захисту банкнот. Заміна банкнот на монети з урахуванням строку служби монет надасть можливість заощадити державі близько 1 мільярда гривень. На фінансування українських стартапів виділять 440 мільйонів гривень. Про це на брифінгу заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Вже розпочато прийом заявок на участь у конкурсі. До кінця цього року бізнес-проєктам, які пройдуть відбір, планують видати перші 40 мільйонів. Також прем'єр додав, що основними сферами фінансування будуть штучний інтелект, робототехніка, кібербезпека, медицина, охорона здоров'я, освітні технології та подорожі. Це, звичайно, не астрономічна цифра. Це цифра, яка дозволяє нам видавати, по суті, в руки максимум, там буде обмеження до 75 тисяч доларів на одну команду, на один стартап. Але, на нашу думку, це вже величезний крок вперед. Найвищий унікальний штучний водоспад в Україні побудували у Кам'янському. Вода б'є дві самої стелі і проходить крізь 4 поверхи атріуму висотою у 14 метрів. Водограй зустрічає і проводжає відвідувачів, адже розташований у самому серці нового найсучасного торговельного розважального центру «Демарт». «Демарт» відкрили у Чорну п'ятницю. Ознайомитись із новим торговельно-розважальним центром, здається, зібралося все місто. Люди займали чергу з 7 години ранку. Нарешті стрічку перерізали. Нам просто подобається, щоб народ кайфував. Нас пугало немножко. Говорили, от якщо буде дорого, люди не підуть, тому що вони будуть вважати, що дорого тільки для багатих. Ми віримо, що це торговий центр для всіх. На 4 поверхах «Демарту» розташувалися супермаркет, комплекс унікальних ресторанів та кав'ярень, брендовані оригінальні магазини та найбезпечніший дитячий центр «Декідс», який не має аналогів в Україні. Глаза дітей треба було бачити. Тут дуже якісні ігрушки, тут плануються образовательні програми. І дуже цікава зона для, ми її називаємо «малышатня». Це огромні блоки конструктора типу «Лего». Такого в Україні, наскільки я знаю, нету, в принципі, більше ні у кого. Супермаркет в «Демарті» намагалися зробити незвичайним, в стилі старої Праги. Якість товарів у пріоритеті. Акцент зробили на асортименті. Тут є своя піцерія та величезний вибір екзотичних фруктів. Ми не відмовилися від ідеї 70% основного асортименту для всіх покупателів. І плюс додали ізюмінку в кожну групу. Якщо це, допустимо, макаронні ізделя, це італіянські види макарон. В рибі це у нас йде Норвегія, йде Америка, у нас є устриці, у нас є лобстери. Щоб навіть маючи середній достаток, ну, все одно чоловік мог купити це. Свої двері відвідувачам відкрили магазини відомих виробників. Тут цілий поверх брендованих оригінальних шопів, одяг та взуття на будь-який гаманець та уяву. Девіз нашого центру –
качественное обслуживание, качественный товар, чтобы для наших покупателей центр стал любимым местом. Фасад Демарту дивує масштабністю. В день на ньому виграють яскраві світлодіодні смужки, а ввечері фасад перетворюється на величезний екран. Такий на всю країну один. А ще Демарт, пояснює голова Кам'янського Андрій Білоусов, надав нові робочі місця та надходження в міський бюджет. Я рад, що в нашому місті строються такі нові об'єкти, де в першу чергу інвестор думає не про те, як швидше відбити гроші, а про те, щоб створити нормальні умови для наших жителів. Для гостей Демарту влаштували розіграші з подарунками. Відкриття припало на Чорну п'ятницю, тож приємним бонусом стали 50% знижки на усі товари. Інна Листофорова, Олександр Клімов, новини на Д1. У Дніпрі ялинки продаватимуть у 134 торгових точках. Саме стільки заявок від підприємців вже отримав міський департамент благоустрою. Продаватимуть лісових красунь і в обласних лісгоспах, а от нелегальних торгівців та тих, хто не вивіз та не утилізував дерева своєчасно, штрафуватимуть у розмірі 200 гривень за квадратний метр. Цього року, кажуть, в обласному лісгоспі для продажу виростили 19 тисяч ялинок, а це в половину менше, ніж минулоріч. Применив к нелегальным елочным базарам схему, которую мы используем при нелегальной уличной торговле, елочные базары без договоров с благоустроем, вот, которые торгуют нелегальными елками, вот, все они будут вывезены и елки будут утилизированы. Цены такие же остались, как на уровне прошлого года, мы не поднимали. Кроме того, чипирование остается в том же масштабе, закон никто не отменял, то есть или чип, или стрейч-лента. Від Романа до Йордана нову виставку в історичному музеї Дніпра присвятили циклу зимових свят. Експонатами стали святкові вбрання жінок кінця 19-го, початку 20-го століття з різних куточків України. Традиційними прикрасами милувалася і наша знімальна група. Різноманіття вишиванок, яскраві сукні та жупани. А від прикрас і взагалі очі розбігаються, каже Олена. Саме через них жінка і прийшла на виставку. Займається бісероплетінням, тож тут шукає натхнення. Вражає рівень автентичності. Це він просто зашкалює. Такої кількості прикрас я ще не бачила. Різного гатунку. І дукачі, і моніста, і кількарядові многорядні коралові намиста. І баламути. А от Ольга на виставці гостя випадкова. Каже, проходила повз, коли до музею її покликала подруга. Зізнається, і не здогадувала, що українки минулих віків були такими модницями. Завжди думала, що це такого плану, це французька вишивка, але бачу, що у нас на Україні це теж є. Знати своє коріння, знати свої традиції, це дуже важливо для самоповаги, перш на все. Любимо, значить, знаємо. Виставку приурочили до зимових свят, бо вбрання, які тут представлені, одягали тільки на урочистості, як весілля, вечорниці, святкування Різдва або у неділю до церкви. Ми в рамках цієї виставки бачимо Україну в такій красі, єдності, в такому святковому стані. Це дуже позитивна в емоційному насиченні виставка. Вона дуже візуально яскрава, її цінність саме в цьому і полягає. Весь одяг належить до приватної колекції. Майя Ернст каже, зібрати її – то справа не одного року. Його дуже багато знищували, просто знищували за ненадобністю, тобто ніхто не думав, що воно там через скільки-то років буде комусь потрібне. Навіть зараз, коли питаєш, бувають у старих людей, може, що там залишилося бабина, там прабабина. Ой, нащо вам тут треба, лахміття, тряпки вже повикидали, попалили. Те, що вдалося віднайти, дніпряни можуть побачити у історичному музеї. Виставка триватиме до 20 січня, якраз до закінчення циклу зимових свят. Інна Таранець, Сергій Язовських, новини на Д1. І про погоду на вівторок, 3 грудня. З ночі до ранку у Дніпрі йтиме сніг з дощем. Впродовж дня опадів не передбачається. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря від -1 до 0 градусів. На цьому випуск завершено. У студії працювала Юлія Стасенко. А далі про новини спорту розповість Дмитро Харлов. Гарного та затишного вам вечора. Бережіть себе. На все добре.
Дякую, Юлю. Сьогодні поговоримо виключно про баскетбол. 82-70. БК Дніпро – один із фаворитів нинішнього сезону української суперліги. На рідному майданчику 29 листопада обіграв баскетбольний клуб «Черкаські Мавпи». Це був перший матч ігрового уікенду для підопічних Дениса Журавльова. Зі старту зустрічі, захопивши перевагу, дніпряни втримали переможний темп до фінальної сирени. Найпомітнішим на паркеті у складі господарів став Максим Корнієнко. В активі баскетболіста – дабл-дабл – 17 набраних очок, а також 15 підбирань. Вийшли і одразу зробили там 12 чи 14 очкових отрив. Ну, в принципі, а потім з другої четверті гра показалась рівною. Ну, і от і різниця, 12 очков закінчили. Сьогодні, як ніколи, було приємно дивитися на ребят, коли вони ускорялись на максимальній скорості, робили ривки і втратили сили, а не економили себе на щось майбутнє. Вот. Сьогодні просто деякі моменти у мене викликали восхищення. У неділю, 1 грудня, на Дніпро чекав двобій з баскетбольним клубом «Київбаскет». Гра виявилася досить рівною. Впродовж поєдинку команди далеко не відпускали одна одну. Доля матчу вирішилася на останній секунді четвертого періоду, коли за рахунку 75-75 киянин В'ячеслав Петров з сиреною за меж триочкової лінії влучив фантастичний кидок, подарувавши «Київбаскет» остаточну перемогу 75-78. Петров став і найрезультативнішим гравцем поєдинку, здобувши у підсумку 20 очок. Ребята дуже хорошо старались захищатися, активно, агресивно. І, в принципі, можна сказати, що установку на ігру виконали, проіграли таким щасливим броском. Мені кажется, що ігра була достойна овертайма. 30 листопада на виїзді з рахунком 73-92 баскетболісти СК «Прометей» здолали суперників з МБК «Миколаїв». Таким чином кам'янчани повернули собі першу сходинку у турнірній таблиці чемпіонату Суперліги. Про перебіг поєдинку дивіться далі. До поєдинку з «Прометеєм» миколаївці підійшли у гарному настрої, адже у минулому турі впевнено обіграли БК «Запоріжжя». А новачок «Корабелів» Квентін Петерсон у своїй дебютній грі в Суперлізі одразу повторив рекорд сезону по результативності. Тому, за словами кам'янських баскетболістів, чинно головною задачею матчу був концентрований захист та впевнені дії на щитах. Ми сьогодні добре зіграли на підборі, де-то виграли підбор, справились з їхнім новим легіонером, которых просто грязи 37 очков. Ну і самоотдача, звісно, без цього ніяк. Додаткових сил кам'янчанам додало повернення їх лідера початку сезону Ренді Кулпепера. Американець відновився після травми та відразу кинувся у бій, багато влучаючи та віддаючи передачі партнерам. На першу перерву «Прометей» пішов за 10-очкової переваги. У другій чверті команда «Мужнікса» продовжила домінувати. «Прометеївцям» вдалося реалізувати швидкий напад та результативну гру у 3-секундній зоні. 3 з 3 китків з периметру закинув Отверченко. Кам'янчани діяли впевнено, змушуючи баскетболістів з Миколаєва багато помилятися. На екваторі матчу табло зафіксувало перевагу гостей плюс 15. Ігру проіграли в мелочах, в деталях, в передачах, в броске. Вони були на шажочок на півтора, наверное, впереди в кожному компоненті. Проти нас грала команда, яка не прощає ошибок. І ми цих ошибок достатньо зробили, щоб нас наказати за них. У другій половині гри наставник миколаївців намагався виправити ситуацію за допомогою тактичних змін у малюнку гри своєї команди. У деяких відрізках протистояння корабелам вдавалося наближатися до опонентів. Однак «Прометей» був готовий до несподіванок, розуміючи, за рахунок чого перемагає. Я вважаю, що, во-первых, це, звісно, защита, да. И наши ребята молодцы, что с первой минуты начали агрессивно и хорошо защищаться.
Це був ключ успіху. У підсумку Прометей мав кращий відсоток реалізації, ефективніше рухав м'яч та припускався меншої кількості втрат, що й дозволило команді з Кам'янського довести матч до перемоги. Найефективнішим гравцем зустрічі виявився розігруючий Прометея Денис Лукашов. Захисник набрав 10 очок, зробив 7 результативних передач, 6 підбирань, 2 перехоплення, а також 3 блокшота. Дмитро Харлов, Максим Агамірзоєв, новини на Д1. Наразі це всі спортивні новини. Зустрінемось вже завтра в ефірі каналу Д1. Всього вам найкращого і до побачення.